Привіт, і у нас урок української мови. І на сьогоднішньому уроці ми продовжуємо з вами вчити змінювання дії слів теперішнього часу. Це те, що ми вже з вами на минулому уроці. Ось це те, що ми, бачите, можемо поглянути, вчили теперішній час, табличку, так, дієслова, на які питання відповідаються, ми продовжуємо з вами вивчати. Отже, записуємо, поки ви записуєте в своїх робочих зошитах число «класна робота». Записуємо 14 березня – класна робота. 14 березня – класна робота. Є, молодці. Записали. Відкриваємо 75-ту сторінку. Сторінка 75. Підручнику є. І ми зараз з вами продовжимо і вчити те, що я вже говорила, але зараз виконуємо вправу четверту усно. Прочитай, поясни, чому ти вчишся визначати особу та число дієслів. Дівчинка хлопчика спиталася, навіщо я буду вчитися визначати особу і число дієслів? Це важливо, щоб правильно писати дієслова. Хлопчик відповідає, дієслова в однакових формах особа, число мають однакові закінчення. Ти можеш запам'ятати закінчення і правильно писати в усіх дієсловах. Так? Тобто, що, якщо ми будемо знати, яке в нас є закінчення в тих дієсловах теперішнього часу, так, то ми будемо знати, як правильно писати дієслова, наприклад, коли ми розмовляємо. Так? Ми будемо знати правильно, як їх промовляти, яка ставити правильно закінчення, коли ми будемо писати якийсь текст, то як правильно дієслова поставити в яку форму. І в нас зараз тут є таке правило, так? Якщо в третій особі множини дієслова мають закінчення «уть-ють», це те, що ми з вами говорили, то в закінченнях інших форм пишемо літери «е-є». Якщо в третій особі множини дієслова мають закінчення «ать-ять», то в закінченнях інших формах пишемо літеру «і-ї». Тобто, наприклад, в нас є, знову, бачите, третя особа множини «уть-ють», тоді ми пишемо «е-є», тобто «еш», «єш», «емо», «ємо», «ете», «єте». Якщо у нас є «ать-ять», то ми пишемо «і» або «ї». «Іш», «їш», «імо», «їмо», «іте», «їте». Це зрозуміло, так? Зараз ми це з вами потренуємося на вправі. Пишемо вправа 5. Вправа 5. Записали. Отже, що у нас є? Яке в нас завдання? Спиши, уставляючи букви «е-є» чи «і-ї», познати закінчення дієслів. Отже, перше у нас є яке слово? Хочуть. Яке закінчення тут? Уть. А ми знаємо, що якщо в нас є уть, так, або ють, то ми пишемо яке закінчення? Е або є. Тобто в нас буде як? Хочеш. Тому пишемо хочуть. Хочуть. Буде як? Хочеш. Записали. Так, і ви познач закінчення дієслів. Позначаємо в цих двох словах закінчення. Я не позначаю, ви все позначайте. Отже, хочуть у нас закінчення «уть», а хочеш закінчення «еш». Позначили. Пам'ятаєте, що ми позначаємо олівце. Далі у нас що є? Як «бачать». Пишемо «бачать». Тут у нас буде яке закінчення? «Ать». А якщо у нас закінчення «ать», то ми пишемо «и» або «ї». І буде як «бачиш». Пишемо «бачиш». Закінчення у нас яке? Так, «иш». Записали. Далі що у нас є? «Лежать». «Лежать». Закінчення «ать» позначили. Якщо у нас «ать», то буде як? Лежите, не лежете, а лежите, і, бо закінчення ать. Пишемо лежите. І позначили, яке закінчення?
Вірно. І те. Давайте далі з вами. Що в нас є? Розв'яжуть. Пишемо розв'яжуть. Розв'яжуть. Є. Яке у нас закінчення тут? Уть. Якщо уть в нас є, то буде яке? Розв'яжете. Розв'яжете. Пишемо розв'яжете. Розв'яжете, як пишемо? Вірно, з апострофом. І позначаємо яке закінчення? Ете. Добре, далі що у нас є? Стоять. Пишемо стоять. Добре, яке у нас тут закінчення позначаємо? Ять. То як в нас буде, якщо в нас закінчення ять? Стоїмо. Ми вставляємо літеру ї, і в нас виходить стоїмо. Пишемо стоїмо. Позначаємо закінчення їмо. Закінчення їмо. Добре, наступне що в нас є? Мріють. Пишемо мріють. Мріють. Закінчення позначаємо ють. Якщо закінчення ють, то буде як? Мріємо. Ми додаємо є літеру. В нас виходить мріємо. Мріємо. Позначили закінчення ємо. Добре, далі що у нас є? Біжать. Пишемо бі жать. Біжать. Закінчення позначаємо ать. Добре, якщо закінчення ать, то як буде? Біжите. Правильно, буде біжите. Літера И. Біжите. І позначили що? Яке закінчення? І те. Позначили закінчення і те. Добре, далі що в нас є? Яке? Думають. Пишемо думають. Думають. Закінчення позначань яке? Ють. Якщо закінчення ють, то як? Думаєш. Пишемо думаєш. Закінчення? Єш. Добре, закінчення єш. Далі в нас яка є? Дякують. Пишемо дякують. Закінчення ють. Якщо у нас закінчення ють, то як буде? Дякуємо. Дякуємо. Записали. Добре. І останнє слово в нас яке? Просять. Просять. Якщо в нас є просять, так, закінчення ять, то як буде? Просиш. Просиш. Є. І закінчення іш. Молодці. Отже, давайте собі, наприклад, узагальнимо, що якщо у вас є дієслово в третій особі множини, і воно має закінчення у вас «ують», і вам треба знову написати те саме дієслово, і ви вагаєтесь, яку літеру ставити, то ви ставите «е-є». Якщо у вас є закінчення «ать-ять», то ви будете писати закінчення «і-ї». Це зрозуміло? Добре, на сьогодні ми це все. Вам головне це знати, що якщо вас удють, ви пишете еє, а ать ять, ви пишете і. Це собі вивчіть. Добре, на домашнє завдання. Домашнє завдання. Домашнє завдання. У вас буде сторінка 75. Сторінка. Сторінка 75, права 6. Права 6. Отже, ви маєте списати, вставляючи букви Е, Є чи І, Ї. І ви маєте позначити закінчення дієслів.
Я думаю, ви з цим дуже легко вправитеся, це є дуже легеньке. Якщо комусь ще щось важко, ви можете собі повертатись до таблиці і дивитися на цю таблицю, так, щоб краще собі запам'ятати. Це все. Бувайте!